Чи відбудуться вибори 21 липня, ще не зрозуміло. А от те, що і цей виборчий процес може стати скандальним, як це було завжди в Україні, вже видно. Приміром, лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко вчора повідомив про напад на свого партійця у Вінниці. За його словами, винні місцеві поліцейські. Людину по-звірячому побили, нібито за відмову стати понятим. Державне бюро розслідувань вже відкрило відповідне провадження. А вже сьогодні вранці прийшла новина з Кривого Рогу. Там розгромили партійний осередок опозиційної платформи «За життя». Усі подробиці в нашому матеріалі. На громадську приймальню опозиційної платформи «За життя» у Кривому Розі напали близько 11-ї ранку. До приміщення вдерлися 20 молодиків у балаклавах із перцевими балончиками та фарбою. Кілька секунд нападу працівникам приймальні вдалося зафіксувати на телефон. Та за лічені хвилини нападники розтрощили офіс, побили людей і втекли. Що ви робите? Виходіть! Через 20 їх било. Как бы ко мне подошли четверо. Одни рисовали, вторые на улице. Вот так вот. Ну все трощили, как бы рисовали, кричали сепаратисты. Частина молодиків накинулися на охоронця, звалили чоловіка з ніг і почали бити вже лежачого. За колегу намагалися заступитися жінки. Втім, нападники не пощадили і їх. Яні Шермук мало не зламали руку. Ну, їх нічого не інтересувало, вони кричали «сепаратісти», «чемодан», «вокзал», «Росія». Ми питалися об'яснити, ви що будете з жінками драться, нас ніхто не слышав. Погроми бійня тривали лише кілька хвилин, а потім нападники втекли. Та після них у громадській приймальні майже нічого не вціліло. Розтрощені меблі, комп'ютери, оргтехніка. Була там часть людей, більше половини ребят, які були в футболках з надписом «Національний корпус». У них була задача показати, що ми знаходимося тут, мабуть, і от ми отак от к вам відносимося. Ну, пускай, у мене ще є мнення, що ми всі бачили, який у нас був рейтинг на президентських виборах у нашого кандидата, особливо в Кривому Розі, то зараз неочередні парламентські, я думаю, що це дуже сильно з цим зв'язано. Зараз нападників розшукують, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганства. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці тижня, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.